Добрий вечір. Ток-шоу «Ми» на каналі «Кіровоград». Мене звати Дмитро Кобець. Ще у 2001 році Україна задекларувала і узаконила пріоритетні напрямки вирішення проблеми сирітства. Однак і досі більшість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, виховуються в інтернатах і дитбудинках. При цьому 19%, ну кожна п'ята українська сім'я, готова усиновити дитину. Ще 8% українців готові створити прийомну сім'ю, а ще 6% – дитячий будинок сімейного типу. Але за умови соціально-психологічної та матеріальної підтримки. Змінити існуючу практику опіки над дітьми-сиротами на рівні області вирішили благодійники, зокрема Фонд розвитку сімейних форм виховання та дитячого футболу «Покрова». Споруджені і прийняті Державною комісією до експлуатації 9 житлових будинків, 2 підсобних приміщення, газова та електропідстанція, 2 свердловини для забезпечення водопостачання, телефонна лінія, дитячий та спортивний майданчики, паркова зона, водойми. Все це тільки частина комплексу будівель «Покровська долина», де вперше на території Кіровоградщини. І вдруге в Україні планують створити соцмістечко для проживання та виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Кіровоградський ноу-хау – зробити те, що ще ніхто до цього не робив. Побудувати поряд дитячо-юнацький футбольний центр, який одночасно і створюватиме додаткові можливості для занять спортом їх вихованцям і стане регіональним осередком розвитку дитячого футболу. За задумом організаторів, вже до кінця року у соцмістечку поселяться перші мешканці. Давайте я вам назву учасників програми і потім з'ясуємо конкретно, достеменно, детально, що таке соцмістечко і для чого воно може використовуватись і хто там може мешкати. Власне, Віктор Іванович Тюпа, голова наглядової ради Фонду розвитку сімейних форм виховання та дитячого футболу «Покрова». Добрий вечір. Віктор Володимирович Громовий, голова правління Фонду розвитку сімейних форм виховання та дитячого футболу «Покрова». Добрий вечір. Добрий вечір. Сергій Михайлович Осадчий, координатор проєкту дитячо-юнацького футбольного центру. Вітаю. Здравствуйте. Сергій Валентинович Давидяк, директор Кіровоградського обласного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Добрий вечір. Добрий вечір. Наталя Олександрівна Єршова, соціальний педагог, мати-героїня, керівник науково-практично-ресурсного центру «Екологія сім'ї». Ну, і, до речі, ще Наталя Єршова створила один із перших чи перший будинок сімейного типу на Кіровоградщині. Добрий вечір, дякую, що прийшли. Ну і, власне, Віталій Леонідович Ломака, директор Покровської загальноосвітньої школи. Добрий вечір. Добрий вечір. Зв'язок школи і містечка, ви зараз зрозумієте, він очевидний. Давайте із найцікавішого, Віктор Іванович. Ну, ви бізнесмен. І давайте говорити відверто, що одразу цей проєкт створювався як бізнес-проєкт. Да. Це таке, знаєте, ну, в кращому розумінні, зараз це говорять двома словами про такі речі, царське село. Воно є там під Кіровоградом в одному місці, в другому, в третьому. От, власне, мало бути і Покрова. Так ще? Так. Таке собі містечко для багатих людей. А що сталося потім? Ну, сам проєкт був задуманий ще 4 роки назад. І в період початку роботи все йшло, як, в общем-то, і должно було йти, нормально, економіка вся складувалась, але потім грянув кризис. І во время кризису ми поняли, за этот период, что реализация соответствующего проекта в том виде, в котором он начинался, практически невозможна. Саму идею строительства соцпоселка нам подсказал и футбольного центра при нем, нам подсказал нынешний президент Федерации футбола Украины Коньков Анатолий, который приезжал к нам во время, в 2012 году, когда баллотировался на должность президента Федерации. Он сказал, что основная мысль состоит в том, что сегодня на Украине все будет делаться для того, чтобы красной линией в футбольных планах Украины было развитие детского и юношеского футбола. Мы ему показали этот центр, нашу Покровскую долину, он это все увидел. И уже тогда, осенью 2012 года, мы получили серьезную поддержку. Пока эта поддержка была словесная, то есть программная. На сегодня мы можем сказать, что сегодня, на сегодняшний день Федерация футбола Украины включила наш проект во всеукраинскую программу развития футбола. Ну, іншими словами, якщо бізнес-проект не реалізувався через певні об'єктивні обставини, так, які не залежать від вас, ви вирішили використати те, що збудували, ну, найефективніше. Звісно. Сімейні форми виховання, усиновлення дітей і дитячий футбол. Вирішили, що це буде найефективніше, так?
Так. Пане Вікторе. Ну, перш за все, якщо бізнесовий проєкт, якщо Царське село перетвориться в селище, де обділені долею діти, отримують всі умови для розвитку, по-моєму, це найкраще продовження бізнес-проєкту, про яке просто навіть мріяти неможливо. Я дивився сайти соцселища, вони є в 133 країнах, понад 500 вже таких соцселищ від Сполучених Штатів Америки до Угорщини, то якщо ми реалізуємо цей проєкт, наша буде одним із найкращих в світі. Я дійсно, це справді так. Тому ви знаєте, що проблема сирітства, на жаль, в нашому суспільстві достатньо хворому є, і вона найближче десятиліття, на жаль, буде, її треба вирішувати. Коли я в 2005 році, як я сміюсь скажу, сходив в начальство, найбільшим шоком для мене були візити в ті 14 інтернатів, які є на території області. І коли я побачив, ну, прямо скажем, казарму, я не хочу ображати людей, які там працюють. Там є і справді ентузіасти, там є і люди байдужі, як і в будь-якій іншій сфері, але сама система інтернатна, вона не є кращою відповіддю на вирішення проблеми сиротства. Це радянська система, яка нам дісталася в спадщину від попереднього суспільного ладу, яка абсолютно не відповідає завданням, щоб цих дітей максимально адаптувати до життя. І є нормальні варіанти, є здорові альтернативи. Це будинки сімейного типу. І такі установи, як соцселище. От в 49-му році перше таке соцселище було відкрито в Австрії видатним австрійським соціальним педагогом Германом Гмайнером. І ця ідея дістала поширення тоді в післявоєнній Європі, де ця проблема була дуже актуальна. Там дуже прості закладені принципи, з якими ну, дуже важко їх заперечувати. Кожній дитині потрібна мама – один принцип. Кожна дитина нормально розвивається в оточенні братів і сестер. Кожна дитина нормально, найкраще, коли розвивається у власному будинку, а не в казармі. І коли є дружелюбне оточення, от соцселище таке оточення створює. На цих принципах будується, власне кажучи, педагогічна система Германа Гмайнера. 9 житлових будинків у Покрові є, так? Це означає, да, що 9 прийомних сімей можуть взяти на виховання, ну я не знаю, там до 10 дітей. До 10 дітей, да, так, да, і десь положено. Так, да. Десь так. Міжнародна організація SOS International. Зараз я знаю, де ж вона в мене написана. А, SOS Kinderdorf International, центральний офіс в Австрії. Більше сотні країн розповсюджена ця форма виховання. Країни, так. Чи в усіх цих країнах, чи в усіх цих сімейних соцмістечках всі вони пов'язані з футболом, чи ні? Я до чого веду? Да, Сергій, власне, то є спортивний напрям, який однозначно буде ну, там, культуватись в цьому містечку. Ми справді думаємо про те, що ми зможемо виростити ну, класних спортсменів, професійних спортсменів, футболістів, якщо вже і федерація підтримала? Ні, ну ми моніторили цей питання. Віктор Іванович вже говорив, що в принципі унікальність нашого проєкту в тому, що подобного немає, можна сказати, в світі. Якщо є якісь футбольні центри, то це, скажімо, клубні інфраструктури, або там окремі муніципальні якісь, ну конкретно це спортивні заведення. Почему возник вопрос еще объединения этого? Потому что именно в Кировограде, в Кировоградской области уже давным-давно назрел вопрос создания такого центра, а именно условий, где занимались бы наши дети. Вот мы на протяжении многих лет радуемся, что вот в сборной Украины целых 3 воспитанника кировоградских футболов. Но это одна сторона медали. А никто не смотрит на обратную сторону медали, когда и почему ушли от нас эти воспитанники, и как они попали в сборную Украины. Сейчас у нас тоже множество воспитанников, от мало до велика, которые подают какие-то перспективы. Но занимаются они просто, как для футбола, современного футбола, просто в ужасающих условиях. Но я приведу совсем свежий пример. Я думаю, мой коллега позволит мне это сделать. Это наш тренер кировоградский, недавно ездил в Днепропетровск, в Академию Днепра. Маленькие детки совсем, привез и просто их, выражаясь футбольным языком, просто обыграл всех в одну калитку.
Академию Днепра, Запорожье, которые приехали на суперсовременном автобусе. У них у всех есть условия. И тут же налетели, как говорится, агенты, представители Днепропетровской академии, это которые иностранцы, скажем. Мы хотим записать ваших детей. То есть уже берут на карандаш, уже они увидели. И начинается идти диалог, а где вы, как вы занимаетесь, где вы занимаетесь? Ну, нечего было ответить. Занимаемся нигде. Где попало? Давайте говорити так, одразу, аби всі зрозуміли. Тобто СОС містечко Покрова має інфраструктуру, має будинки, але немає школи спортивної. Тобто немає полів, немає тренувальної бази. Це ще треба зробити, так? І, власне, в цьому ви сподіваєтесь на підтримку, ну, я не знаю, федерації, обласної адміністрації, там, і ще, можливо, когось. ФІФА, і Європейська федерація футболу, і Мірової федерації футболу, ми все-таки сподіваємося на цю підтримку. Ми знаємо, що є такі прецеденти в мире, и достаточно их много, когда футбольные организации участвовали в этом. И мы сегодня должны понимать простую вещь. На сегодняшний день больше денег, чем в футболе, нет нигде. Ни в одном направлении. Почему? Потому что сегодня, если вы слышите, кто интересуется футболом, когда покупают игроков, которые стоят 50 миллионов долларов, 80 миллионов долларов, да, то, в общем-то, если с этой точки зрения посмотреть на наш проект, то, в общем-то, не такие большие деньги нужны для того, чтобы это сделать. Якщо принаймні одному ми додамо. Поэтому, да, поэтому все-таки надеемся на поддержку этого направления. Более того, Сергей, я думаю, об этом еще скажет, мы уже встречались с многими футболистами. Например, Сергей встречался с Андреем Шевченком. Он два слова об этом, я думаю, скажет сейчас. Про цей проект ви говорили, Сергій? Да, конечно, конкретно про этот проект. Первый из известных футболистов наших украинских, с которым мы встретились, это был Андрей Шевченко. Да. Скажем так, во время бывшей предвыборной кампании он нам уделил время именно по этому проекту, хотя и время у него было очень сжато. Обещал поддержку, но почему мы обратились к Андрею Шевченко? Мы изначально, когда обговаривали этот проект, мы изначально надеялись на поддержку в первую очередь наших кировоградских ведущих футболистов, которые, мы надеемся, уверены, что они откликнутся на это, и действующие футболисты, и те, которые раньше, имена которых звучали широко, это и Веремеев, и Михайлов. Хочу сказать, что вот в частности многие из них немножко подзабыли Кировоград, подзабыли. И мы этим проектом хотим немножко повернуть их назад на родину, немножко расширить. Нагадать им их корень. Именно, да. Потому что они вышли отсюда, их корни, они прекрасно знают и многие видят, где занимаются сейчас дети. И опять-таки, немножко оторвать, скажем, внимание и тех же средств немножко для того, чтобы помочь и опять-таки сделать на Кировоградщине серьезный футбольный центр. И бы не просто на словах декларировалось, и наши, опять-таки, наши дети были вынуждены родителей их увозить на Западную Украину, то ли в Киев, в Донецк, чтобы здесь воспитывались в нормальных условиях наши футболисты, которые потом играют в сборную Украины. И вот действительно потом мы за них можем гордиться и сказать, что мы воспитала их Кировоградщина. Андрей Шевченко сказал, что мы вернемся к этому проекту, когда, как говорится, будет уже реальное очертание этого проекта видны, сказал, что обязательно с его стороны будет серьезная помощь. А цікаво, ми знову ж таки, давайте не забувати, це діти-сироти, діти позбавлені батьківської опіки. І футбол. Там будуть і хлопці, і дівчата. Де будуть займатися дівчата? Хто мені скаже? Ну, Дмитро, ми повинні чітко сказати, що є два проекти. Один проект. Два в одному? Ну, так, два в одному. То футбольний проект створить додаткові можливості для тих дітей, яким це цікаво, яким це потрібно. І однозначно там будуть навчатись і виховуватись не лише вихованці? Не лише ті, хто будинки цікавиться футболом. І не лише вихованці соцселища. Тобто це два самодостатніх, вони взаємопов'язані. Вони пов'язані територіально, вони пов'язані в тому плані, що такий заклад він буде на користь соцселищу, бо дасть додаткові можливості. І на користь школі, яка знаходиться в Покровці, і на користь футбольного клубу, і федерації, і таке інше, і таке інше. Тобто це два взаємопов'язані проекти, які є самодостатні, але вони перетинаються і вони один одному будуть допомагати.
Віталій Леонідович Ломака, директор Покровської школи. У вас які сподівання на проєкт? Значить, в нашій даній школі, Покровської школи, навчається 105 дітей. Школа розрахована на 214 дітей. На території села Покровської діє дитячий садок. Дитячий садок розраховано 90 місць. Тобто на даний час на тільки одна група 27 дітей в дитячому садку. Тобто наповнюється, як ви бачите, на 50% в школі, а в дитячому садку набагато менше. О. Покровці в нас вже шостий рік діє будинок сімейного типу сім'я Бутейкіних. Значить, в них свої двоє дітей і вони, в них шість дітей прийомних. Дітки зараз ходять в школу, тобто я бачу, що вони ухожені, як кажуть, гарненькі, чистенькі. Але проблема ж така, нема чим займатися. Дітей батьки возять місто Кіровоград музикальну школу, займаються. Дітей возять місто Кіровоград додатково займатися англійською мовою. Значить, в нас є в школі дітки, які займаються футболом, тільки ж про футбол говорили, значить, займаються футболом, їздять за свої кошти в місто Кіровоград. Тобто, ну, це буде тільки плюс для села. Ну, скажімо, якщо селище заживе повноцінним життям, там з'являться діти, з'являться сім'ї, ну приблизно там до 90 дітей, додатково сотня дітей, це означає, що ви зможете, ну, взяти ще одну, відкрити одну ставку там класного вчителя іноземної мови, я не знаю, там якісь гуртки відкрити, можливо, ще щось. Ну, звичайно, да. І плюс у нас на даний час в школі ведеться реконструкція будівлі. Тобто зараз школа на 90% повністю обновилася, повністю капітальний ремонт зроблений. Зараз залишилося ще 10%. І буквально, я думаю, в цьому році ми вже на 1 вересня зайдемо в нове приміщення. Плюс закладені повністю меблі нові, закладений комп'ютерний клас. Тобто додатково буде дітям, звичайно, ми зможемо надати дітям додаткові послуги, додаткові можна гуртки відкрити, тобто додаткові заняття. О. Плюс зараз працює вже програма, якщо діти з вадами, то вже в нас в районі почала працювати програма, значить, біля дитини повинен бути вихователь, тобто вчитель-консультант. На цьому напрямку вже ведеться, на школі є практичний психолог, яка вже була на курсах, і, звичайно, можемо надати, я ж кажу, допомогу цим діткам. І плюс у нас вже, я ж кажу, є дітки, шість дітей, четверо дітей ходить в школу до нас і з будинку сімейного типу. Це діти, які позбавлені батьківського піклування. І одна дитина, вона дитина-інвалід, але входить в школу, і ми надаємо всі послуги. Наталя Олександрівна, можна позаздрити тим сім'ям, які ну, заїдуть ці просто класні будинки, і дай Бог там з'явиться футбольно-спортивна школа сучасна? Дай Бог, це буде чудо. Це здорово, тому що те, що ми в своє время переживали з 92-го року, да? Ну, це, звісно, небо і земля. Тут виходить, що ми не могли рассчитывать даже на такую поддержку, какая сейчас предлагается. А як взагалі ви оцінюєте ось цей проект, міжнародний проект, ну, таку ідею, таку форму виховання дітей-сиріт, як соцмістечко, тобто компактне фактично розташування і компактне проживання цих дітей, цих сімей? Отлично. Просто інфраструктура поможе дітям соціалізуватися качественно, і люди из села, которые будут видеть, какой результат дает здесь, вот, они тоже будут приобщаться здесь. Поэтому для всех будет однозначно просто выгода. Сергей Валентинович, ну, найцікавіше питання. Якщо, давайте поки що теоретично, да. Якщо все складеться нормально, класно, через скільки може з'явитися спортивна школа? Ну, в планах где-то к 15-му году. Так. А заселити можна містечко коли? Начнем уже с этого года, я думаю. Ось так. Ну добре, беремо середню цифру 14-й рік. Повністю заселяємо містечко, школа ось-ось відкриється. Це 100 дітей. Ви одразу виконаєте п'ятирічку за рік там по всиновленню. Їх треба десь брати батьків, готувати цих батьків, аби масово ну, почати це робити. Я зрозумів. Ваше запитання, але я хочу сказати, що ну, такі цифри у нас сьогодні, що щорічно в області сиротіє десь 480 дітей. Щорічно.
І де брати дітей, ми сьогодні це питання, як ви бачите, вирішуватись може таким чином, що є база, з якої можна брати цих дітей. Це перше. От друге. До сьогоднішнього дня ми маємо теж відповідну базу кандидатів в прийомні батьки. Або це будуть батьки та вихователі, або це будуть просто вихователі, так як це визначено значить, у законодавстві. І наша задача нашої системи – це пошук, відбір і навчання таких от кандидатів, які б забезпечили саме цю ланку роботу в містечку цьому. І 9 сімей – це не така дуже велика кількість. Скільки у нас щороку створюється сімей? Ну, щороку це по-різному. Я просто скажу, що сьогодні більше 200 в області вже сімей створено. А щороку це різні цифри, я не хочу зосереджуватись на статистиці, але я хотів би сказати про якість більше в цьому плані, в тому, що в проєкті цьому «Покровська долина», на мою думку, це ноу-хау дійсно, яке сьогодні немає аналогів на Україні, ну, за винятком, скажімо, Луганської області. Да, Луганської області і в Броварах. Але саме родзинка цього буде те, що тут буде спортивна база така дуже серйозна, під яку можна далі і підтягувати інші, скажімо, спортивні елементи. Так? Це може бути не тільки футбол, а може з часом і легка атлетика там, і так далі, і так далі. І це буде такий надсучасний спортивний центр не тільки в нашій області, а, мабуть, і в цілому на Україні. Тому сьогодні завдання влади, я думаю, допомагати меценатам, які сьогодні за це взялись, і допомагати організаційно і кадрово, скажімо, ми візьмемо на себе певну частку, скажімо, витрат на утримання цих дітей, згідно до законодавства України. Ми можемо взяти на себе соціальне супроводження цих створених сімей, тому що там треба вживати дуже багато відповідних заходів для того, щоб і клімат в сім'ї був нормальний, і порядок був в цих сім'ях, і, по-перше, батьки були готові до того, щоб виконувати такі дуже важливі функції. І багато, ще багато інших функцій можемо взяти на себе обласна влада і забезпечити цю ділянку роботи. Віктор Володимирович, я знаю, що Кіндердорф, це австрійський фонд, ну, ця установа, вони самі ще проводять відбір дітей, можливо, батьків. Так, ви знаєте, є угода між урядом України і міжнародною організацією Кіндердорф Інтернешнл. На основі цієї угоди Кабінет міністрів України ще 15 березня 2006 року прийняв положення про соцмістечко. Воно затверджено Кабміном і воно нині діюче. Тобто нормативна база є. Є досвід в Броварах, де перше соцмістечко з'явилося. І зараз в Луганській області прийнята комплексна програма підтримки сімей та захисту прав дітей. І створюється таке соцмістечко. Є угода між облдержадміністрацією і Кіндердорф Інтернешнл. І, власне кажучи, Луганську розпочали цю роботу. Але вони розпочали на голому місці з нульового цикла. Там немає готового котеджного селища, яке б можна було таким чином перетворити. Тобто, якщо ми це почнемо робити зараз, то ми можемо бути другим. Бо Луганську ще треба будуватися, у нас вже все збудовано. Я хотів запитати, чи були ви в Луганську, чи бачили, як це в Луганську. В Луганську поки що, знову ж таки, самі декларації? Тільки починається. Не готове. Не готове, але є угода, є відповідна обласна програма, закладені 20 мільйонів коштів, і таке інше. Тобто вони стартують і стартують достатньо потужно, але з нульового циклу. Зрозуміло, що в Броварах лише питання виділення землі затягнулось на 3 роки. І будівництво було дуже довгим процесом, тому я думаю, що в Луганську це теж не буде ні цього, ні наступного року, це буде десь там до 2015 в кращому випадку. У нас є можливість їх випередити. Якщо ми дійсно візьмемося, якщо ми з рівня громадської ініціативи перенесемо на рівень уже державний обласної програми, облдержадміністрація займе активну участь в переговорному процесі і таке інше. Для нас Соцкіндердорф
International, ну, скажімо, найкращий був би варіант, якби вони стали стратегічним партнером. Уже був ознайомчий візит з нашого національного офісу, подали вони матеріали, і ми їм їх підготували в центральний офіс в Австрію, і вони вивчають це питання, щоб прийти сюди. Відповідно, якою тоді буде їхня участь? Їхня участь буде в фінансуванні, і їхня участь буде і в навчанні, і в відборі, відповідно до цього положення, затвердженого Кабміном, відповідно до тієї угоди між урядом України і Кіндердорфом. Тоді ця система, напрацьована австрійцями, вона буде там діяти. І це, я вважаю, буде чудовий варіант. Австрійці можуть добудувати чи побудувати, що є однозначно рівноцінна спортивну школу? Ну, австрійці не будуть займатися спортивним центром, вони будуть займатися соцселищем. Угу. Але вони нічого не матимуть проти того, щоб з'явилися додаткові можливості для дітей. Точно так сподіватися, що прийде дядько з Австрії і все зробить для наших дітей-сиріт, теж марне сподівання. Бо в тих же Броварах, наприклад, брати Кличко, активну участь в зборі коштів, то зрозуміло, що це має бути народне фінансування з нашого боку, помножене на можливість міжнародної підтримки. Я кажу про народне фінансування, розуміючи, що навряд чи наші місцеві, ну не хочеться такі слова, як олігархи, люди при грошах, завтра кинуть великі гроші на підтримку цього проєкту. Але оцей принцип, який ще Герман Гмайдер застосував, коли він зібрав з сусідів перші 40 шилінгів для того, щоб почати процес в Австрії, і перше селище з'явилося, ми хочемо застосувати у нас на Кіровоградщині. І я сподіваюся, що наш благодійний фонд, який ми створили, зможе це організувати, і громада відгукнеться. Ви знаєте, ви говорите, що немає бізнесменів, які готові дати, ну, не копійку, а суттєві кошти для цього проєкту. З іншого боку, я рівно так же можу вам апелювати, що я вперше бачу таку людину, яка готова пожертвувати 26 мільйонів гривень, ну, власних коштів. Ну, я вам скажу, ви правильно сказали, я думаю, що знайдуться люди. І на сьогоднішній день фонд ми зареєстрували неділю назад, неділя така пройшла. Угу. На сьогоднішній день ми маємо 6 організацій офіційних, які нам перечислили на сьогоднішній день порядка 20 тисяч, це раз. На сьогоднішній день, найінтересніше, ми маємо сьогодні простых, совершенно простых людей. Вот сегодня Наташа нам, сейчас она расскажет об этом, принесла списки, где люди перечислили 1 гривню, 2 гривни, итого 450 гривен. Вот это важно, вы понимаете? Важно для нас, не могу сказать, что нам не нужны деньги для этого строительства, для окончания строительства, но важно совершенно другое, что в этом проекте поучаствовали массово люди, которые могут. Нам не нужны большие деньги от людей. Мы все понимаем. Сегодня ситуация в стране настолько тяжелая, экономическая, что сегодня просить в обыденного человека какие-то 100-200 гривен – это просто нереально. Мы такую задачу не ставим. На 1 гривню он может дать? Может. Пожалуйста. С понедельника в приватбанке во всех аппаратах будет открытый специально фонд Покрова. Вы нажимаете кнопку, появляется как вы это сделали? Фонд вы Покрова. Вы думали, с конечно, с приватбанком. Мы в них счета открыли. И вы можете внести, не стоя в кассе где-то там, в очереди, в сберкассе, еще где-то, в любом месте, где есть соответствующие аппараты. Сейчас мы прорабатываем вопрос еще и аппаратах все украинские, которые стоят в больших супермаркетах. Тоже у нас уже принципиальная договоренность есть. Каждый человек имеет право, возможность прийти и внести 1 гривню. Для нас важна вот эта 1 гривня. И внеся эту гривню, вы понимаете, человек социально, он уже будет перестроен и на украинской мове налаштованный на цей проект. Поэтому вот это для нас главное. І чим ширше людей буде в цьому участвувати, тим більше буде знати, тим краще. Ну, знаєте, буде просто несподіванка для вас. Коли ви говорите, чим ширше, тим краще, а коли буде дійсно ширше, то ви по гривні, ймовірно, назберете необхідну суму. Все може бути. Діма, діло в тому, що ми не тільки сподіваємося, але й впевнені на солідарність Кіровоградця і взагалі Кіровоградської області. В своє час це доказав той же Майдан. Да. Люди перечисляли и переживали. Я думаю, что и здесь также проявится. А вы знаете, что мы разница, Сергею Принципову, вибачте, перебью, что тоді вони перечисляли телеканалу «Інтер», який продали за 2,5 мільярди доларів. А сьогодні ми перечислимо пану Тюпі, фонду Покрова. Не пану Тюпі, ми це робимо фонду Покрова. Хто здавав? У вас є відомості, так? Ну, чи як це називається? У нас є такі листи
благодійників. Значить, і люди, які взялись за збір средств, от можу і пофамільно перечислити людей: Марковська Віра Володимирівна, Чекой Олександра Сергіївна, Шкурупі Юлія, Келімбет Олександра, Берестенко Тетяна Николаївна, Миронова Олеся, Літнарович Олександр, Гліжинська Наталія, Карчевська Зульзіят, Сайко Вікторія, Варецька Валентина Борисовна, Віолетта Юдович, Вінник Маріна. І ми на сайті фонду всі ці прізвища. Да, да, да. Є сайт фонду, фонд Покрова, ви набираєте в інтернеті. Вот. Там є сайт, хочете дізнатись не просто, да. Знаєте, тому що в чому плюс цієї програми і цієї діяльності взагалі. Тому що коли людина приходить до банкомату і бачить благодійний внесок на фонд Покрова, ну мало інформації. Навряд чи хтось одразу згодиться. Подивиться нас, згодиться, почитає в інтернеті, згодиться. Так, власне, є прочитає, сайт. Прочитає, дякую, і прочитає, куди його гривню потратив. Да, бо так. Все це буде абсолютно і прозоро главное, звітувати. Всі фамілії будуть занесені. Я хочу, щоб телезрителі розуміли це все, і люди Кіровоградської області, та й всієї України. От первые собранные деньги мы не будем держать на счетах. Если мы соберем первые деньги, пусть эта сумма будет небольшие, мы эти деньги сразу начнем вкладывать. У нас есть договоренность, хочу, чтобы все знали и понимали. На сегодняшний день мы имеем поддержку губернатора. Это очень важно. Мы имеем сегодня поддержку Рады областного совета народных депутатов. На сегодняшний день мы имеем поддержку всех социальных служб Кировоградской области. Поэтому мы не просто так вышли на этот проект. Сначала мы это все согласовали. Поэтому мы, надеясь на эту поддержку и получив первые деньги, пусть это небольшие деньги будут, мы начнем строительство. Мы не будем ждать 5 полей, пока они там к 2015 году будут сделаны. В этом году мы начнем, я думаю, с лета уже эту работу, мы построим, пусть это будет первое поле, пусть оно будет не такое красивое, не такое большое, не такое дорогое. Но у нас сегодня, все должны понимать, нет ни одного поля, ни одного, вот присутствует тренер детской школы, пусть скажет, ни одного поля, на котором бы дети могли провести какое-то полноценное соревнование. Нет ни одного в области. Вы представьте себе. Поэтому, уже, нет, в области не, такие оазисы есть. Оазисы три. Нет, это поля не детские. Нет, так, это поля профессиональные. Сегодня на «Звезду» я хочу увидеть, как пустят поиграть наших детей. Ну, на «Зірку», на головную арену, да. Звичайно, что не пустят. Так точно так же и везде. Игорь поэтому... Костянтинович Хмельницкий, старший тренер ФК «Лидер», так? Все правильно? Расскажите про команду. Кто там, что там, на что вы сподеваетесь в связи с этим проектом? Ну, сам проект очень интересен тем, что, ну, может быть, в ближайшее время в Кировограде появится хоть что-то похожее на то, что на сегодня называется условием для детей. Вот. Ну, судя по тому, что мы видели коттеджи, то жить уже там, я понимаю, есть кому и будет кому. И я думаю, эти семьи обязательно займутся тем же футболом, который будет рядом. Вот. И, наверное, они будут иметь приоритет, эти дети, которые будут рядом жить, для того, чтобы там заниматься, чтобы их задействовать как-то. Ну, а вообще создание самих центров футбольных, ну, это на сегодняшний день бум. Среди тех людей, которые умеют считать деньги, они знают, что такое на сегодняшний день аренды полей, куда уходят, ну, я не знаю, половина денег тех, которые вообще рассчитаны на детей, уходят на то, чтобы... найти место, где им, этим же детям, тренироваться. А ваша поэтому команда где зараз тренируется? Сейчас команда арендует зал и поле, которое относится к энергоспорту, которое обслуживает облэнерго. Ну, это где-то в Кировограде, да? Да, это большая пермская сеть. А, все, я зрозумів. Где спортивная школа, так? Да, спортивная школа, да, возле факультета физкультуры. А погодитесь, я не знаю, батьки ваши, дети ваши, погодятся ездить в Покрову, в Покровске? Если будет инфраструктура вся создана для того, ну, я как понимаю, если... Влитися, вы готовы поля, в эту систему? Есть поля для того, чтобы на этих полях играли дети, значит, обязательно, наверное, будут какие-то меры приняты по доставке детей, какие-то будут автобусы организованы, потому что самостоятельно многие родители даже не смогут туда попасть. Дело в том, что да. Это как следующий этап после того, как, будем говорить, все дело поймут. В том, что если посмотреть на Кировоград, да, я прошу прощения, Игорь Казай, то в принципе как бы это расстояние, да, 15 километров для Кировограда. Я вот по роду своей деятельности вообще, ну, федерации там, и сын у меня занимается футболом. Я был в Киеве на протяжении там 5 лет. Едут в ту же академию «Динамо Киев», вот, и стоят детки с сумками и едут через весь Киев. На минуточку проехать через весь Киев – это 40, а то и 50, а то и час.
в зависимости там от этого. Едут, никто их не... Понятно, что есть централизованные где-то, но все равно где-то постарше уже едут в конче заспу на автобусах, как говорится, на перекладных, и ничего этого не мешает. Хотя я извиняюсь, да. У меня в клуб едут дети сейчас с поселка Нового тренируются, из опытного поля. Это те же расстояния. Да. Ні, ну це для нас не відстань, це нормально. 15 кілометрів. Я про інше хочу запитати. Як наповнювати будемо спортивну складову? Тому що створимо, заселимо будинки, наповнимо їх дітьми, батьками, сім'ями, все заживе своїм життям, школу підуть, Покровську, все нормально. Збудуємо поля, збудуємо, я не знаю, там, інфраструктуру необхідну, спортивну. А наповнювати чим будемо? Крім цих дітей. Мають влитися, я не знаю, ФК «Лідер» має влитися в цю систему. Хто ще? На сьогодні... Ви заберете на себе частину проблем і частину дітей із міста? І... На сьогоднішній день нігде тренуватися дітям, нігде. Нігде. Вони... Нам не потрібно буде рішати проблему наповнення, вони самі туди приїдуть. Нет проблем в этом. Нету куди подіться бідному. Поэтому они все приедут туда. Вы понимаете, нет, я не вижу вообще никаких в этом проблем. Это раз. Теперь второе. В связи с тем, что мы в этом будет участвовать Федерация футбола Украины, мы географически, Кировоград, вы знаете, в центре Украины находимся. К нам одинаковое расстояние от Крыма, Сумской области, Луганской области, Львовской. На сегодняшний день мы прогнозируем, что так и будет. Если мы это все сделаем, это все, весь проект будет закончен, к нам смогут приезжать. Со всей Украины дети, которым точно так же некуда приехать. И они будут приезжать сюда на тренировальные сборы, на сборы по проведению соревнований, на кожаный мяч и так дальше, и так дальше. На финальные турниры. Это уже другая часть медали, которую можно обсуждать, обсуждать и обсуждать. Это опыт наших детей, которые будут учиться у них. Это опыт тех детей, которые приедут и будут играть в футбол. Это все взаимосвязано будет. Высшая лига только для детей, фактически. Совершенно верно. Чи премьер-лига. Давайте перевернемо чи зайдемо з іншого боку. Луганськ будує з нуля. Так. Ми, ну, я не знаю, нам скоріше пощастило, що є пан Тюпа, є ось такий, ну, проєкт фактично реалізований, так? Пощастило, тому що залишилось трошки додати. Але я так думаю, і всі тут думають так же, як і я, що треба робити інший проєкт, ну, після цього, хай так. Вже будувати з нуля його потрібно буде, так? Над цим розмірковуємо, Кіндердорф Інтернешнл, можливо, вам підказує, що хлопці, добре, але давайте інший, не знаю, там, в Маловиськівському районі, не знаю, там, в Новомиргороді. Та дай Боже, щоб ми зробили цей, він, Кіндердорф. Є потрібно. Апетит приходить во время еди. Ну, ви розумієте, не так швидко. Ми дивимося, наприклад, досвід Росії. Ну, я проти комплексу старшого брата чи ще щось. Там перше соцселище з'явилося в 94-му році в Томіліно, через 4 роки під Санкт-Петербургом, через ще 3 роки Кандалакша, Мурманська область і таке інше. Тобто в різних регіонах і не так швидко. І Кіндердорф в Європі Західній теж криза. І теж немає таких фінансових потужностей, щоб вони могли в одному регіоні створити 2 чи 3 таких. Ви знаєте, поселень. Добре, я перефразую питання. Можливо, у нас є і інші форми виховання. Ну, от в Кіровограді нещодавно заселили будинок сімейного типу, так? Купили в центрі міста там за гроші, супер. Купили сім'ї і все. Я до чого веду? Можливо, якщо це є найкращим і найоптимальнішим для держави, ефективніше, взяти ще одну ділянку під Кіровоградом і збудувати з нуля, і це буде дешевше в кілька разів, ніж коштує Покрова, і я заселити туди ще 10 сімей. Я хочу вам розказати, раз ви тронули цей питання, не хотів його трогати, але розкажу. Дом, який на Комуністичному, я построїв за свої гроші. В нас, в місті Кіровограді. Це мої гроші. З цих гроші часть поучаствував в цьому німецький фонд, всі остальні гроші мої, часть міста. Значит, поэтому рассказывать о том, что кто-то когда-то, может быть, даст дополнительные деньги, это очень сложный вопрос финансовый, и он практически нереальный. Если бы я не финансировал проект, который на проспекте Коммунистическом, он бы не был построен еще лет 20. Цікаво, чому я про це перше чую. Віктор Іванович не випадково прийшов до цієї ідеї, в нього є попередній досвід, він не афішує його, але це насправді так. Ви розумієте, от всі «за». От я був начальником обласного управління, я збирав директорів шкіл-інтернатів, готелі, турист, проводив навчання, шукали альтернативу, а потім виникало питання, а грошей немає.
А в нас поточні, як відремонтувати те, що є, як утримати те, що є. Плюс вся система, яка в нас є, інтернатів, вона працює сама на себе, і вона чинитиме опір тому, щоб ми це робили. Звичайно, так. Це значить пиляти гілку, на якій ти сидиш. То сподіватися на якісь от такі радикальні швидкі зміни, мені б дуже хотілося, щоб вони були, але я реаліст, я знаю, як це туго йде. То дай Боже, щоб ми реалізували цей проект, і дай Боже, щоб він, може, і став поштовхом для інших проєктів, те, про що ви говорите. Як має йти усиновлення в Україні? Я так розумію, для мене особисто соцмістечко – це абсолютно цілком реальна і, мабуть, найкраща альтернатива існуючим системам, існуючим схемам. Чи все ж таки все має бути? І те має бути, і те. Будь-яка система нормально розвивається, якщо є необхідна різноманітність. Є варіант той, що на проспекті Комуністичного, є експеримент, який в місті, є відпрацьована система Германа Кмайнера. Хай будуть різні варіанти. Чи це абсолютно нормально. Хай сім'я бере на усиновлення чи на опіку, бере одну-двох дітей, ну трьох. Теж варіант. Головне, щоб була альтернатива казармі. Все. Однозначно, тому що є чотири форми влаштування дітей-сиріт, і це усиновлення, це саме найкраща із форм усиновлення, тому що це стає як власна дитина, і в кожної дитини є своя сім'я. Але саме завдання держави – створити різні види соціальних закладів або соціальних комплексів. Знаєте, я просто не можу втриматись, коли ви говорите завдання держави. Тут завдання держави не зашкодити і зробити ось постанову Кабміну. Все, більше держава нічого тут треба. Я поясню, а держава має стимулювати ці питання. Стимулювати. Ось. Яким чином стимулювати, це вже завдання держави. От ми подивимось. І ми сьогодні кажемо, що... нам потрібна активна підтримка держави в особі облдержави. В тому ж переговорному процесі з Кіндердорфом. Каже, що нам зробить наш губернатор для реалізації ось цієї підтримки, для реалізації цього проєкту. Коли ми, ну що в нас найпомітніше, що у нас відкрили? А, ну заклали завод з будівництва ядерного палива. От якщо і це зробить новий губернатор, нинішній губернатор, то честь йому і хвала. А ми у нього були соціальний центр для матері та дитини. Соціальний відкрили в минулому році губернатор. Це влада зробила? Влада зробила. Да, я думаю, не нужно акценти розставляти. Хто більше зробить, хто менше. Давайте всі вместе візьмемося. Є підтримка губернатора. Губернатор теж не всесильний. І в нього нет бюджету, який би він розпоряджався. Ви знаєте, що в нас область дотаційна. О яких деньгах можна говорити і требувати від бюджету? Та ні, давайте просто... Є питання, які губернатор може допомогти вирішити. Це виділення землі під поля, це ініціювати ці питання. От ці всі питання, я думаю, в відношенні з губернатором, у нас їх не буде. А всі інші питання давайте вирішувати всім світом. Давайте думати, як зробити це мероприятие. А ви, до речі, я не можу вам радити, ви розумна, досвідчена людина, тим не менше запитаю просто. Ви до наших народних депутатів зверталися, вони всі мільйонери? Ну, мы же только начали этот проект с осени, да? Мы будем обязательно обращаться. Будем обязательно обращаться. Мы будем обращаться и к нашим депутатам, это Табаловой, Березкин. Мы будем ко всем обращаться в обязательной степени. Более того, мы сейчас поднимаем всю информацию об диаспоре кировоградцев в Киеве. Мы имеем сегодня порядка 500 уже людей, которых мы знаем, кто где работает, как. Мы эту информацию все восстанавливаем. Мы их найдем. Да, мы их найдем. Мы будем обращаться к диаспоре сегодня украинской в Москве. Мы сегодня имеем там связи неплохие. Мы ко всем будем обращаться. Я еще раз повторюсь, что для нас важна массовость, для нас важна участие каждого и поддержка каждого. Вот это для нас очень важно. І скільки вам необхідно? В продовження сказано, я просто констатую, що є багато речей, які роз'єднують нас. Десь штучно, мовні там чи інше. А це ідея, яка може об'єднати нас усіх. Вона не носить якогось політичного забарвлення, вона не носить... Будь ласка, хто хочете, якщо ви хочете зробити будинок... Дехто на це не погодиться тільки тому, що вона не носить політичного забарвлення, погодьтесь. Так. Є ідея, яка має об'єднати і правих, і лівих, і російськомовних, і україномовних, кого завгодно, бо це загальна проблема, це загальна хвороба суспільства. Я колись в Голландії був страшенно здивований, коли мені сказали, що на дітей емігрантів з Вест-Індії, Африки і звідти витрачають тричі більше коштів, ніж на своїх рідних голландців. І запитав, а чому так і чи не чинить громада спротив? І мені відповіли дуже просто, що ці люди вже є тут,
Вони вже в голові. Але вони можуть стати загрозою, якщо на них так подавати гроші. Якщо ми їх не адаптуємо, якщо ми не потратимо зараз кошти, щоб вони нормальними громадянами, не навчимо мови, і так вони стануть загрозою. Вони будуть вбивати, вони будуть і таке інше. Ситуація з нашим. Тому це в наших інтересах. Не можна відгородитися в своєму царському селі за муром і жити спокійно, якщо є такі люди, якщо є така соціальна біда. Або ми разом подбаємо, щоб ми жили в нормальному суспільстві, і ця соціальна біда потім бумерангом не вдарила по нас, або ми, скажімо так, і далі залишатимемося в тому стані, в якому ми є. Я до вас звертаюсь, молодь. Скажіть, будь ласка, хто готовий зараз підійти до банкомата і, я не знаю, віддати? Ну, не гривню, там гривню неможливо віддати, ну, 10. Можливо, гривню, можливо, гривню, любу бумажку. А ми перевіримо це дуже просто. Ми зайдемо на сайт і почитаємо прізвище. Доброго вечора. Ну, я думаю, що дійсно прекрасний проєкт. Перше, мені дуже радує те, що він наш обласний, і що цей фонд буде саме обласний. Я ж так розумію, він обласного спрямування. Так? От. Я думаю, що абсолютно готова. Тим більше, що на сьогоднішній день ми займаємося, ну, не скажу, можливо, подібними, але все ж таки благодійними акціями. Ну, і збираємо, звичайно, кошти не в такий спосіб. Збираємо їх там в скриньки, або допомагаємо якимось там чином збором там, чи підручників, чи іграшок, чи ще якось. Я думаю, якщо така інформація, така можливість є, якщо її правильно донести до молоді, то байдужими залишаться одиниці. Це на 100%. Тому я думаю, що потрібно над цим працювати. Дякую. По скринькам два слова. Правильно молодий чоловік сказав о скриньках. Такі ж скриньки в нас будуть стати во всіх супермаркетах Кіровоградської області. Добре, я просто про те, що як студент педагогічного університету, і мені ця проблема ще близька з тої точки зору, що я майбутній соціальний педагог і практичний психолог, я би, можливо, порадив би вам ще й не залишити осторонь наш університет. Впевнений, що і наша кафедра соціальної педагогіки і практичної психології також змогла б підставити дружнє плече, скажімо, і, можливо, на цю проблему зосередимося і ще не тільки з точки зору фінансів, а, можливо, і з точки зору соціальної допомоги і допомоги волонтери, практичних психологів. Волонтери на потрібні практику, для всього, і для пошуку інвесторів волонтери, і для організації, і для роботи, і для всього-всього-всього. Дякую, що прийшли. Ми говорили сьогодні про фонд розвитку сімейних форм виховання та дитячого футболу «Покрова». От у них що записано на сайті, такі рубрики, як це назвати. От ми знаємо, що сьогодні в Україні, потім ми ініціюємо, це виділено. І найцікавіше, що ми хочемо. Так от, що ми хочемо, що вони хочуть? Ми хочемо створити на базі комплексу будівель «Покровська долина» вперше на території Кіровоградщини і друге в Україні дитяче соцмістечко. Тут найцікавіше. Як острівок людяності, гуманізму, творчості, здорового способу життя. Я вважаю і переконаний, що це не порожні слова. Поцікавтесь про фонд «Покрова» і допоможіть. Це було так, що ми. Хай щастить.